Так, ну що, вийшло в мене все викрутить. Нічого не розбирав, зараз я оце все витягую разом з вами. І для мене те, що тут буде картина, та що тут буде так само перший раз бачитиме, як і ви. Так, ага. У мене така лампочка навіть є. Дивіться, все тут в пилюці, все тут отак от устроєно. Це, мабуть, маса, чи це пластик. Коротше, воно так. Така прокладка, їй вже 5000 років. З цієї сторони така м'якенька, з цієї сторони вона отака ось. Це, я думаю, через те, що... випала вона, дивіться. Шайби. Не губіть, щоб все її зібрати. Так, отак от воно тут всередині, дивіться. І в мене не працює оця лампочка. Зараз я її зніму. Подивлюсь, що з нею.